Старітні радянські авто, олдкари німецького та американського автопрому, гоночні боліди та навіть електрокари. У Дніпрі останній день грандіозної виставки ретро-автомобілів. Які моделі буквально приголомшили глядачів та скільки коштує колекціонерам відновити унікальні машини? Дивіться далі. Півтора року реставрації, тисячі доларів на деталі і ось легенда світового автопрому Ford T знову на ходу. Американка 1909 року народження вражає. Вона автентична. Шкіряний салон, дзеркала, колеса – кожну деталь замовляли за кордоном чи виготовляли за кресленнями. Одна из совершенно непонимаемых сегодняшними автомобилистами конструктивных особенностей данного автомобиля – это отсутствие рычага переключения передач. Передачи переключаются педалями. Аби відновити ось цю лялечку, довелося витратити 20 тисяч доларів. Форд Лінкольн Континенталь, виготовлений за найкращими американськими традиціями 63-го року. Потужний двигун, шкіряний салон, величезний багажник і відкидний дах. В Україні такий автомобіль єдиний. В такому ж автомобілі вбили президент Америки Кеннеді. Він був привезений моряком дальнього плавання ще, по-моєму, в 80-х роках. Оставлений був в порту, де він проживав около 20 років. Та не люк з карами єдиними. Новинка цьогорічної виставки – окрема експозона, де поруч з сучасними поліцейськими, швидкими та пожежними машинами їх аналоги середини минулого століття. Базова пожежна модель ПМЗ-2 зібрала навколо себе найбільше відвідувачів. В этой машине, это первая модель, в которой полноценная бочка на 1500 литров, первая машина, но последняя, в которой использовался для звона колокол. Вот от этой изюминка. Раритетні радянські авто, гоночні боліди, колекційні німецькі та американські ластівки та навіть електрокари. Тисячі людей були приголомшені розмахом цьогорічної виставки. На зараз поки не впечатлив Кадилак. А взагалі Зоя на вході. Електромобіль. Думаю, за ними будущее. Щорічно колекціонери зі всього світу пропонують власникам раритетних авто сотні тисяч доларів та погоджуються продати свою ексклюзивну модель одиниці. Для більшості реставрація машин перетворилася з хобі на справу життя. Ви знаєте, тут невозможно остановитися. Всегда починається з чогось. Була перша машина, потім вона стала другою, третьою, четвертою. Нужно создати музей, а потім нужно об'єднати цих людей, які з цими автомобілями зв'язані. Тобто це дуже цікаво. Є люди з різних городів. Один увлекається мотоциклами, другий – машинами. Но все это создано в першу чергу для того, щоб сім'я могла провести час. Цьогоріч на виставку пригнали машини з кількох регіонів України. Зокрема, Запоріжжя та Харкова. Це 70 моделей, від яких неможливо відірвати око. Христина Венгеляускайте, Денис Снєгін, Факти, ICTV.